нашої студії завітали гості з Академії українського лідерства. Анастасія Супрун, регіональний менеджер з комунікацій та ментор, та Юлія Пацьора, студентка. Вітаємо вас у нашій студії. Українська академія лідерства. Вже анонсували ми у нашій програмі минулого тижня про вашу роботу, про вашу діяльність. Але хотілося б знову ж таки нагадати нашим телеглядачам про те, як можна стати вашим студентом. Ну, у нас наразі проходить відбір студентів і входить в свою таку активну стадію, тому що до 10 червня йде заповнення онлайн-форм. Онлайн-форми можна знайти на сайті «Прогулювання Українська академія лідерства» або знайти в наших групах в Фейсбуці. Це може бути група «Українська академія лідерства» або, наприклад, «УАЛ Миколаїв». Але це тільки такий перший етап. Далі в нас заплановане це саме регіональний відбір. І хочеться нагадати, що наразі є тільки 5 академій, і кожного року ми плануємо відкривати нові академії в нових регіонах. Зараз є в Києві, у Львові, в Харкові, в Полтаві і в Миколаєві. Відповідно, що Миколаїв відповідає за такі регіони, як Миколаїв, Херсон, Одеса, Крим та Кропивницький. Тому 13-го вже числа, через 3 дні після дедлайну заповнення онлайн-форм, ті, скажімо, кандидати на те, щоб стати студентами, вони, ті, хто пройдуть відбір, приїдуть сюди, ми запросимо в Академію в Миколаєві, і безпосередньо вже і ментори, і наші студенти будуть приймати участь у тому, що будуть спілкуватися, і це буде такий перший етап, другий етап буде проходити вже через тиждень після цього в Карпатах. Про сам формат вступу ми дізналися. Ось наскільки складно стати вашим студентом, наскільки складна анкета і відбір, який буде проходити на другому етапі? Ну, сама анкета складається з таких стандартних пунктів, як ти маєш вказати, з якого ти міста походиш, своє ім'я, свою адресу. І до цього ти маєш написати коротке есе на тему лідерства, написати про свою громадську діяльність. Тобто описати, наскільки ти є громадсько активним, тому що це дуже важливо для академії. І один з головних критеріїв вступу до академії – це бути от саме проактивним, займатися волонтерством, займатися різною громадською діяльністю, наскільки це можливо в віці 16-18 років. Отже, вік вступників, власне, має бути 16-18 років. І перевагу ми надаємо випускникам шкіл після 11 класу, але одночасно це можуть бути і студенти перших, других курсів, які готові на рік взяти академвідпустку та піти навчатися до академії. Тобто обмеження, як такого для студентів, не існує, крім вікової рамки 16-18, може стати виключенням 19 років. Юлія, ви є студентом Української академії лідерства. Хотілося б на вашому прикладі дізнатися, якою громадською роботою ви займалися і, можливо, які були ваші переваги, що ви стали студентом і обійшли усіх інших учасників? Ну, особисто я в 11 класі, коли навчався в школі, громадською діяльністю ще не займалася, я тоді насправді не знала, що це таке і що так можна. Лише в 11 класі я почала займатися волонтерською діяльністю. Я сконтактувала з людьми з ЮНІСЕФ, і тоді мені вдалося до них потрапити на волонтерство, і все літо 2016 року перед академією я провела разом з ними, ми їздили по всій Україні з цим проєктом від ЮНІСЕФ, який називається «Юрепорт», і я думаю, що саме це стало тим показником, що я є активною, і що я не сиджу на місці, я постійно щось роблю. А як проходить взагалі навчання в Українській академії лідерства, і де будуть навчатися, у якій локації ваші студенти? Справа в тому, що студентів, знову ж таки, ми набираємо з абсолютно різних регіонів України. Важливо те, що ніхто не буде локально там навчатися, якщо, наприклад, ти з Миколаєва і хочеш бути студентом Української академії лідерства, то, скоріш за все, тебе відправлять, наприклад, в академію у Львів, або там в Київ, або Харків. Так? І виходить так, що не всіх є можливість пізнавати Україну, в різних куточках перебувати якийсь проміжок часу, а навчання в академії все ж таки триває 10 місяців. Це можливість дізнатися, наприклад, якщо ти там з південної або східної частини України, про західну, наприклад, Україну, більше там зрозуміти один одного, пізнавати місцеві традиції. Так?
Це перше, друге, це те, що як відбувається навчання, це три складові, це емоційний розвиток, це інтелектуальний і фізичний. 13 числа, коли до нас на регіональний відбір з'їдуться кандидати стати студентами, то, я думаю, в них буде можливість відчути, як це бути студентом Української академії лідерства. І також важливо наголосити, що Академія лідерства не просто так називається. І от Юля тільки що яскраво пояснила, що таке для нас лідерство – це соціальна відповідальність, це вміння людини брати відповідальність не тільки за себе, а й за інших. І також паралельно це вміння не вести саме за собою, а це творити нових лідерів. Впродовж усього навчання ваші студенти створюють нові проекти, беруть у них участь. Хотілося б дізнатися про найяскравіші проекти з Миколаївської школи українського лідера, з Миколаївського регіону, якими ви хочете наразі похвалитися і розказати нашим телеглядачам. Ну, нещодавній проєкт, якому я брала участь як один із організаторів, це називався він «Миколасо». 6 травня був організований нами величезний пробіг велосипедистів, який був довжиною в 4 км, який поєднував в собі два парки – Народний сад та Парк Перемоги. І після цього там були фестивальні заходи, тобто вся подія передбачала дві частини – велопробіг, а потім до кінця дня фестиваль з концертами. Тобто середній вік організаторів цього фестивалю був 18 років. Ми мали домовитися за взяти всі дозволи в мерії, взяти дозволи, ну, дуже багато таких адміністративних питань. І ми зібрали 2000 учасників, понад 2000 учасників, понад 700 велосипедистів, більше ніж 50 публікацій в ЗМІ. Тобто і це все результат нашої піврічної роботи. Ми працювали над цим проєктом дуже довго. Також один з яскравих проєктів, який ми організовували в Академії в Миколаєві, це була майстерня Святого Миколая, яка проводилася в грудні місяці, власне, до свята Святого Миколая. Основною метою цього проєкту було виготовити дуже багато іграшок для дітей, які знаходяться в дитячих будинках, в інтернатах, які не мають змоги отримати подарунки від Святого Миколая. І нашою метою було зробити якесь чудо для них, показати, що добро воно можливе, і це є основною цінністю Академії – бути другом. І ну, це був насправді дуже такий добрий і світлий проєкт. Окрім цієї особливості, що ваші студенти можуть себе розкрити за допомогою проєктів, друга ваша особливість, що ви не надаєте дипломів і ви надаєте велику кількість можливостей. Хотілося б дізнатися, які ще можливості надає Українська академія лідерства для студентів вже на виході після навчання. Справа в тому, що, знову ж таки, повертаючись до того, що наше навчання складається з трьох складових, наприклад, є така можливість у кожного студента Української академії лідерства – це отримати лекції від великих вчителів, ми так називаємо. У нас є викладачі, які є професіоналами в своїх сферах, які, наприклад, викладають або в Києво-Могилянській бізнес-школі, або які там є успішними там психологами, або політологами, або економістами і тому подібне. Вони приїжджають в кожен осередок, як національні лектори, і тобто є можливість унікально навчитися саме в неформальній формі. Тобто неформальна освіта, вона є основою в Українській академії лідерства. Далі це, наприклад, той же фізичний розвиток. Наприклад, по всім академіям їздить Лєбєдєв, це чемпіон там з бігу, і його всі студенти дуже люблять, поважають, і він приїжджає, в них є можливість отримати ті знання, як там фізично, фізично себе підтримувати в формі, як це робити правильно, так? Емоційний там, наприклад, розвиток, це теж йога зранку, тому що не завжди може бути якийсь інтенсивний спорт. От. Інші можливості, що в нас є, і в нас це реалізовується, тому що академія існує тільки другий рік. Минулого року була одна академія в Києві, це випускники. В нас проводиться постійна робота з випускниками. Тобто зараз ми плануємо для випускників, які є зараз, на наступний рік, наприклад, в конкурсній формі проводити там школи, так, там, наприклад, літню, там, зимню, так, для них школу. Ми запрошуємо випускників минулого року, вони приїжджають вже до нас в академію.
академії зі своїми проектами, які вони вже реалізували після академії, і діляться досвідом зі студентами, що навіть вже після навчання вони залишаються соціально активними, вони реалізовують проекти, які їм подобаються, вони приймають участь у волонтерстві, в організації якихось фестивалів, або там реалізовують власні проекти, між собою гуртуються. От, тому можливості, я думаю, що це дає не академія після навчання, а що самі студенти, вони бачать ці можливості і вони розвиваються. І вони не забувають про академію, академія не забуває про них. І таким чином, що ми разом творимо Україну. Для того, щоб стати вашим студентом, необхідно відставити на задній план навчання у звичайному традиційному університеті. До вас, Юлія, практичне питання. Чи воно цього варте, Українська академія лідерства, для того, щоб трошки відволіктись від навчання в університеті, можливо, навіть відстрочити трошки вступ до звичайного традиційного університету і стати студентом Української академії лідерства? Моя відповідь буде такою, що абсолютно варте. І в мене не було жодної хвилини, коли я шкодувала про те, що я після 11 класу не вибрала університет, а пішла в Українську академію лідерства. І я впевнено можу сказати, що це був найкращий і найнасиченіший рік мого життя. Тому я раджу всім випускникам розглянути цей варіант і вступати до Української академії лідерства. Я пропоную ще раз нагадати нашим телеглядачам, майбутнім студентам Української академії лідерства, нагадати, як вони можуть стати вашим студентом, де необхідно заповнити анкету, а також до якого терміну у них є така можливість. У всіх є така можливість бажаючих випускників 11 класів і по бажанню студентів перших курсів університетів до 10 червня включно загуглити Українська академія лідерства, зайти на сайт, пройти там на посилання на анкету, заповнити її і чекати зворотнього зв'язку і повідомлять про вже участь в регіональному відборі, якщо студент, потенційний студент проходить, і тоді приїхати в Миколаїв, якщо не з Миколаєва, якщо в Миколаєві, то прийти в Українську академію лідерства і проходити наступний етап відбору. Дякую вам. Нагадую нашим телеглядачам, що до нас завітали гості з Української академії лідерства Анастасія Супрун, регіональний менеджер з комунікації, ментор та студентка Юлія Пацьора. Вам ми дякуємо, бажаємо якнайбільше творчих та активних студентів. Сподіваємось, що миколаївські студенти все ж таки покажуть, на що вони здатні.